Ранчір, ефірі ток-шоу «Мир чи війна». В студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібі, Катерина Лисенко, ми починаємо. Як затримання Романа Протасевича вплине на наші відносини з сусідом? Чим ми готові пожертвувати заради санкцій проти режиму Олександра Лукашенка? Чи загрожує нам бензинова криза та що робити тим українцям, які застрягли в Білорусі, чекаються на трансплантацію? Україна, Білорусь. Що далі? От про це ми говоримо сьогодні в нашій програмі. Я рада вітати гостя нашої студії. Сьогодні з нами Олександр Качура, народний депутат «Слуга народу», Микола Скорик, народний депутат «Опозиційна платформа за життя», та Івана Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка «Європейська солідарність». Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки, радник керівника Офісу президента України. Вечір добрий. Тетяна Мартинова, блогерка, журналістка з Білорусі. Вітання, дякую, що завітали. Вітаю. Володимир Гайдабака, командир повітряного судна, керівник навчального центру підготовки пілотів. Вітання вам. Богдан Долінц, авіаційний експерт. Добрий вечір. Наталя Семенченко, економіст. Вітання вам. Звичайно, знаю наші глядачі, традиційно вони в онлайн-режимі, на жаль, фізично присутніми в студії вони бути не можуть, але як тільки у них з'явиться можливість задати будь-яке запитання комусь з учасників ефіру, ви можете цим скористатись. Добрий вечір вам, дякую, що ви сьогодні з нами. Звертайтесь, будь ласка, до редакції, якщо буде репліка або запитання до гостей, ви обов'язково потрапите до ефіру. Авіаційне піратство державного масштабу. Так світ охарактеризував те, що відбулося у Мінську минулої неділі. Нагадаю, там фактично силою та погрозами змусили сісти літак ірландського лоукостера Ryanair. На борту був опозиціонер Роман Протасевич. І перед тим, як подивитися на хронологію тих подій, давайте нагадаємо глядачам, хто такий Роман і чому він так цікавий режиму Лукашенка. Так, ну насправді це вже відома людина, це вже відома особистість, опозиціонер і співзасновник телеграм-каналу «Нєхта». Так, в період тих протестів, які ви зараз спостерігаєте на екранах, в Білорусі частково координувалися, надходила інформація на цей телеграм-канал, і фактично, ну, ворог, напевно, так, Олександра Лукашенка. З 19-го року Роман мешкав в Польщі, де отримав політичний притулок, адже в Білорусі його внесли до списку терористів. Хоча там три інші статті, так, зараз актуальні, які, але Олександр Лукашенко чомусь без рішення суду називає його вже публічно терористом. І ось цей хлопець, якому всього-навсього 26 років, з'являється у небі над Білоруссю. І давайте подивимося, що було далі, як все відбувалося. О 12:30 у неділю борт компанії Ryanair Афіни Вільнюс перетинає повітряний кордон Білорусі. За 3 хвилини білоруські диспетчери повідомляють пілотам, що у літаку може бути вибухівка. Цей фрагмент начебто переговорів пілотів з диспетчером опублікував державний білоруський телеканал. З міркувань безпеки ми рекомендуємо вам сідати в аеропорту Мінська. Так, зрозуміло. Дайте, будь ласка, нам хвилинку. Звідки надійшло повідомлення про вибухівку? Де ви отримали цю інформацію? У службі безпеки аеропорту повідомили, що отримали електронний лист. Лист начебто надійшов від палестинського угруповування «Хамас», але час його отримання – 12:57. Це на 20 хвилин пізніше, ніж пілоти отримали повідомлення про бомбу. До Вільнюса лише 10 хвилин льоту, борт майже на кордоні з Литвою. Але очевидно, що літак диспетчери дуже хочуть посадити саме в Мінську. У небо підіймають бойовий винищувач «Міг-29», аби показати дорогу, пізніше заявили білоруські військові. В опозиції твердять, літак грозились збити. Гражданські авіаційні власті Білорусі, диспетчери аеропорту Мінськ-2 угрожали збити гражданський самоліт авіакомпанії Ryanair з пасажирами на борту. Пілотів змушують повернути на Мінськ. В аеропорту влаштовують показовий огляд речей з собаками. Але головна ціль – Роман Протасевич та його подруга Софія Сапега. Роман, який, ймовірно, розуміє все, що у повітрі, каже пасажирам, тут йому загрожує смертна кара. Пізніше з'являється відео з ним на обличчі сліди побиття. Ніяких проблем зі здоров'ям, в тому числі з серцем, з якими-либо іншими органами, у мене немає. Отношення зі сторони сотрудників ко мені максимально коректне і по закону. Также сейчас я продолжаю сотрудничать со следствием и даю признательные показания по факту организации массовых беспорядков в городе Минске. На Заході те, що відбулося, називають авіаційним піратством державного масштабу і звинувачують особисто Олександра Лукашенка. Низка країн Європи, в тому числі Україна, припиняє авіасполучення із Білоруссю. Друзі та батьки Романа просять світ врятувати його. Держись, синок, держись, ми тебе любимо, ми тебе витащимо.
Ну, перед тим, як розпочати нашу дискусію, хочеться почути вашу коротку оцінку того, що відбулося. Чи можна це вважати захопленням літака державного масштабу за допомогою винищувача? По черзі, коротка реакція, пані Іване, з вас почнемо. Це, очевидно, є державним тероризмом, який має отримати відсіч всього цивілізованого світу. Пані Тетяна. Ну, в общем, тут мало что можно добавить по этому поводу. Это действительно терроризм государственный. Но отрицательная селекция настолько уже уничтожила власть в Беларуси, что они даже обставить это не могут нормально. Поэтому здесь и испанский стыд, и все на свете. И злость от бессилия, что сегодня по факту весь мир не может помочь Роману. Пане Володимире. Я повністю поділяю точку зору, що був, безумовно, факт примусу до посадки саме в Мінську. Якщо потенційно говорити про якусь загрозу вибухового пристрою, то саме оптимальний варіант посадки – це був аеропорт Вільнюс. І тому все зшито білими нитками тут без заперечень. Пане Тимофію. Складно щось додати. Це варварство, це 21-е сторіччя, ми живемо в ньому. Ну що це таке? Ну це ж... методи якісь пещерні, але з технологіями, да? От ми хочемо людину, ми її витягнемо, от як завгодно. Хай все горить, хай все пилає. Ну, що я... Тільки КГБ взривати. Пане Качура, будь ласка. Знаєте, для мене дуже важливо, як для юриста, нарушаються ли якісь міжнародні нормативні акти і нарушаються ли права людини. Права людини нарушались, Чикагська авіаційна конвенція нарушалась. Я уверен, що спецслужбы Беларуси, белорусское КГБ, в том числе мониторят и отсматривают то, что сейчас происходит на всех телеканалах и всех средствах массовой информации. Поэтому, пользуясь случаем, я сейчас обращаюсь к президенту Беларуси, Александр Григорьевич. Знаете, что мир – это не ваш огород, а белорусы – это не мешки с картошкой. То есть нельзя просто кого-то переставлять. Захотел – одного забрал, посадил. Поэтому, пожалуйста, давайте мы сделаем все для того, чтобы наши народы мирно жили. Потому что то, что сейчас делает президент Беларуси, это приводит уже к серьезному конфликту. Зрозуміло. Пані Олеля. Ви знаєте, я не фахівець державного тероризму, я фахівець з економічного тероризму. Я згодом висловлю свою точку зору. Принаймні, є фахівці, які мають дати правову оцінку, і навіть з приводу авіасполучень. Це не єдиний випадок в історії, ми вже знаємо те, що трапилося. Тому я передаю слово іншому гостю. Позиція зрозуміла, дякуємо дуже. Пане Скорик. Знаєте, я на минулому сесійному тижні голосував в парламенті проєкт тимчасової слідчої комісії, яку внесла фракція Європейської солідарності щодо вагнерівців. І наскільки я розумію, це те, що збиралася зробити Україна. Я вважаю, що Білорусь з точки зору міжнародного права має провести розслідування відкрите міжнародне того, що відбулося, причин цієї посадки. А свою позицію детально щодо наших взаємовідносин з Білорусі, я сподіваюся, що в мене буде можливість сьогодні висловити. Безперечно. Пан Долінський. Ну, з точки зору того, що було показано, насправді є дві складові. Перша складова, якби є зрозуміла дії держави з відповідними повітряними суднами інших держав. І, як правило, якщо ми говоримо про безпеку польотів, то диспетчер дає право пілоту самому обирати, йому продовжувати політ чи завершувати політ. Якщо завершувати, то в якому аеропорту. Тут ми бачимо, якби є певний тиск на дії пілота, що абсолютно є неприйнятним з точки зору безпеки польотів. З іншої сторони, звичайно, якщо говорити там, наскільки ці дії були правомірні, все ж таки є міжнародна організація цивільної авіації, яка має провести своє незалежне розслідування і розставити не тільки оцінки, а й безпосередньо приймати рішення щодо безпечності використання повітряного простору Республіки Білорусь і видати всім країнам відповідні рекомендації. Ну, безперечно, ми будемо звертатись, зокрема, і до, в тому числі, таких висновків. І ми детально сьогодні проаналізуємо цей епізод, який трапився, і до економічних аспектів будемо звертатися, і до медичних аспектів також будемо звертатися. Але давайте зосередимося на тому, що відбулось. Так, ми побачили сюжет, докладна хронологія, пані Мартинова, що конкретно відбувалось там в небі, і вже потім, відповідно, наслідки. Я хотів би вас запитати таке. Ми досліджували ваші ефіри, нам знайома ваша точка зору і ваша безпосередня принципова позиція. Ми пам'ятаємо, що було влітку в Білорусі. Після цієї історії з Протасевичем, ну, колективний захід запровадив санкції. Ми побачили, зокрема, як ізолюється Білорусь.
А що всередині країни відбувається? Це збурило громадян? Це активувало громадян? Це змусило їх вийти на вулиці, я не знаю, замислитись? Тому що зараз цей же ж інцидент, він стався не тоді, коли були масові протести, так восени ми їх бачили. А зараз, коли нібито, ну, ми бачимо, що спокійна ситуація в Білорусі, і ми бачимо ось такий ну, прецедент, і бачимо таку міжнародну реакцію. Ви знаєте, то, що Лукашенко воспользовался, звісно ж, він видихнув, да? Воспользовался вот этим длительным промежутком времени, чтобы максимально вырезать всех своих оппонентов, это понятно. Террор сегодня внутри Беларуси достигает такого уровня и такой быстрой реакции, чтобы вы понимали, вчера, по-моему, был марш в Сухарево у нас, угу. Да, дворовой, потому что мы ушли в децентрализованный протест, а сегодня практически большая часть их уже арестована. Вы знаете, то, что люди возмущены, это не сказать ничего, но людей реально держат по домам. Вы понимаете, что у нас может милиционер дежурить около подъездов, и это мы не придумываем. Да, вот прям около каждого подъезда стоит милиционер. Куда вы идете? Да? То, что дают колоссальные, нереальные совершенно сроки от 6 лет и выше за то, что люди просто вышли, высказали свое мнение. Огромное количество политзаключенных, то, что у нас их официально признаны там 400 человек, это капля в море, на самом деле их гораздо больше, гораздо. И то, что наконец-таки, ура, Запад не просто проявил обеспокоенность, когда у нас пытали людей, реально пытали, в августе это доказано, но Германия, уже генеральный прокурор Германии санкционировал предварительное следствие, да, мы об этом знаем. Комиссия при ООН, Европарламент, они уже делают, да, какие-то шаги, созывают персональные комиссии. Санкции также есть. Да, персональные санкции, наконец-то. И то, что я сказала ровно 3-4 дня назад в своем ролике. Надо действовать быстро и всем и одинаково. Посадите самолеты Белавия, все на землю. Вот где он в небе застрял, вот туда же. Людей первыми рейсами по домам. А консервная банка пусть стоит. А вы тут себя чувствуете в безопасности? Вам угрозы не надходят? Вы знаете, мне уже столько в моей жизни было угроз, что как в том фильме, да, если каждый раз мне будут давать доллар за то, что на меня наставляют пистолет, да, ковбой Мальборо, то у меня будет очень много долларов. Так и тут. Слушайте, ну, давайте мы, каждый для себя сделает выбор. Мы уехали из Беларуси, потому что там беспредел, дефолт. И я реально, меня выдавили одну из первых, потому что блогеры это один из таких достаточно серьезное оружие. Мы же на медиа войне, это первое. И второе, приехав в Украину, я несколько раз сталкивалась с какими-то такими непонятными историями, мягко скажем. Да, но я для себя сделала, выработала внутреннюю позицию. Если меня захотят уничтожить, меня уничтожат. Это, знаете как, ну, я не президент, чтобы ходить с охраной и так далее, но бояться их я не буду точно. Зрозуміло абсолютно. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, дуже багато зараз дискутують, чи мали пілоти можливість діяти самостійно, чи вони мали послухати диспетчера, бо у нас до кордону з Вільнюсом там 100 кілометрів залишалося, і чи було у пілотів, чи було право вибору, куди летіти, чи вони чим тоді могли їх дотиснути так, що вони розвернули і сіли у Мінську? От як це регламентується, так? Безумовно, рішення про продовження польоту, про посадку в тому чи іншому аеропорту приймає капітан. Що ми маємо з набору фактів? Час польотів між Афінами та Вільнюсом 3 години. Тобто, фактично, більшу частину польоту все проходило нормально. І крайні 30 хвилин ми маємо якусь незрозумілу ситуацію. Тобто, якщо навіть якийсь умовний вибуховий пристрій був на борту, про це набагато раніше зрозуміли всі. І я впевнений, що, ну, безумовно, дуже цікаво почути точку зору екіпажу. Тобто, цього не звучить ніде в ефірі. Але вся ситуація говорить, що оптимальнішим місцем посадки, навіть за умови загрози вибуху, був би Вільнюс. Ми маємо місце, мені здається, з чим? Що було саме справжнє перехоплення винищувачем, військовим літаком, цивільного літака. В цьому стані пілот що може приймати, які рішення? Чи ризикувати,
і продовжувати виконувати політ, як він вважає за потрібне і можливе, ризикувати життям пасажирів, екіпажу, чи все-таки підкоритися, тому що це... Скажіть, будь ласка, є літак. Зв'язок, тобто я так розумію, що зв'язок був лише з Мінськом, правильно, з аеропортом Мінськ. Так. Можна зв'язатися з аеропортом Вільнюса, наприклад, або чи можна зв'язатися з компанією? Я просто не розумію нічого в цих речах, чи є відповідний зв'язок, є відповідна реакція, і пілот, капітан приймає рішення. Теоретично можна пробувати налагодити зв'язок з компанією, з аеропортом Вільнюса і так далі. Просто ми повинні розуміти, що літак летить, це все в динаміці. До аеропорту Вільнюс в момент розвороту було приблизно 40-45 миль. До аеропорту Мінська було приблизно 90-100 миль. Тобто це вже фаза заходу на посадку і посадки в Вільнюсі. Тобто екіпаж готується до посадки. Ну, просто стати в зону очікування і чекати, там, поки ти сконтактуєш з компанією там, чи з Вільнюсом, ну, ти знаходишся в зоні відповідальності диспетчера Мінська. І ще тебе не перевели на Вільнюс. І тому тут така, розумієте, дуже така швидкоплинна ситуація. Сьогодні просто появилась інформація, простите, я доповню, да, що диспетчери білоруські не дали льотчику зв'язатися з Вільнюсом. Я так розумію, це в зоні влияння білоруських диспетчерів. Вони йому сказали, вони сказали просто, що, да. Що нібито в компанії ніхто не бере слухавку. Ось була така історія з того епізоду, який ми чули, який був оприлюднений. Да, Кать, будь ласка. Пане Богдане, а скажіть, будь ласка, пілоти могли оминути цю пастку? Що було б, якби вони не виконали наказ диспетчерів з Мінську? Ну, в першу чергу, пілот, знаходячись в повітрі, відповідає за життя і безпеку людей, яких він перевозить. І приймає рішення, як правило, самостійно. Ось, в принципі, очікувати якихось там вказівок від компанії, ну, це якби можливо теоретично, але на практиці такого майже ніколи не відбувається. І з іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, якщо пілот зрозумів, що відбувається щось неадекватне, то якщо він буде намагатися перетнути все ж таки кордон далі, то є загроза, що дозвіл на перетин кордону у нього відкличуть, там придумують якісь інші причини, чому відкликати цей. Крім того, також можуть сказати, що в випадку там невиконання можуть застосувати спецзасоби або примушення, в тому числі це або якесь наземне озброєння, базування, або відповідно літак, який можливо вже або був в зоні літака, або міг досить швидко потрапити. Якби пілот все це прекрасно розуміє, і звичайно він розуміє, що якісь будь-які різкі рухи можуть також закінчитися. Там скаже білоруська влада, що вони так само, як Іран, випадково випустили ці ракети. Вони там не розраховували, бо знову щось на те відбулося. Тому що насправді як ми бачимо, такі ситуації в світі трапляються і дуже довго, на жаль, розслідуються. І як правило, не завжди відповідально притягуються. Просто якщо йде питання про безпеку, і в першу чергу у владі Білорусі кажуть про те, що заради в цілях безпеки був піднятий винищувач, то навіщо тоді поряд з цим з'являється інформація, що винищувач міг би відкривати вогонь? Ми розуміємо, так? Тобто дві абсолютно якісь протилежні точки зору. Ні, чи я помиляюсь, пане Скорик? Ну, я впевнений, що в Європі зараз відкривати вогонь по цивільному лайнеру ніхто б не став. Ну, це абсолютно нереально. Я не знаю, ще раз кажу, я наголошую на тому, що має бути відкрите розслідування цього питання з залученням світових фахівців. Наскільки до цього готова білоруська влада, це питання. Але багато в чому я вважаю, що те, що відбулося в Білорусі, це питання все ж таки не внутрішнє цілком Білорусі, тому що задіяна авіакомпанія не білоруська, рейс був не до Білорусі, тільки транзит через Білорусь. Але, знову ж таки, ті висновки, які зробила з цього питання українська влада, вони, як на мене, неадекватні, тому що українська влада собі свого часу дозволяла подібні речі, коли лайнер, білоруський лайнер повертався з кордону з Білоруссю під загрозу, знову ж таки, використання бойових винищувачів. Це є відповідні записи щодо цього. І знову ж таки, ця операція з вагнерівцями, про яку говорили буквально на минулому тижні, це був план, який, наскільки я розумію, якщо вона була, якщо такий план був, а ми знову ж таки, я наголошую, що наша політична сила підтримала проект цього рішення щодо тимчасової слідчої комісії, на відміну від наших
колег. Ми вважаємо, що має бути взаємна повага між депутатськими фракціями. Якщо одна фракція хоче тимчасову слідчу комісію, то інші мають її підтримати, тому що парламент має контрольні функції, яких на сьогоднішній день позбавлений. І чомусь парламент, скажімо, не хоче робити тимчасову слідчу комісію ні по масових вбивствах на Майдані в 2014 році, в лютому, ні в Одесі. А і цю комісію не зробили. І якщо цей план був, то він був фактично той же план, що зробила Білорусь, тільки, знову ж таки, у нас місце сидіння визначає точку зору. І я вважаю, що, ви знаєте, от ті висновки, які зараз робить українська влада щодо Білорусі, я зараз не кажу навіть про цю ситуацію з лайнером, а про тести щодо Білорусі. Я хочу, щоб ми згадали, коли після подій 2014 року, які одна частина нашого суспільства називає революцією гідності, а інша називає військовим переворотом, в той час Олександр Лукашенко виступив містком фактично між Україною і Російською Федерацією. Він зробив багато як посередник для того, щоб відновити мир на Донбасі. І ті питання, які стосовно протестів щодо нього, як до президента, це, я наголошую, оце внутрішнє, чисто внутрішнє питання Білорусі, в які ми не маємо права втручатися. І те, що ми відкрито підтримали, наша влада відкрито підтримала опозицію, я вважаю, що це така фірмова риса української політики, до яку входять лицемірство, подвійні стандарти, зрада. Тому що, знову ж таки, Олександр Лукашенко не робив ніяких висновків щодо подій 2014 року, і в нього були, багато експертів говорять, що багато в чому напруження між Білоруссю свого часу і Російською Федерацією виникло саме за рахунок того, що Олександр Лукашенко займав відмінну від керівництва Російської Федерації позицію. Він надав Україні майданчик для вирішення нашої фактично територіальної проблеми. Для того, щоб ми відновили, він добровільно надав цей майданчик. І багато робив для того, щоб Україна відновила мир і територіальну цілісність. І зараз робити висновки, знову ж таки, питання влади Лукашенка, я наголошую, це внутрішнє питання Білорусі, питання цього лайнеру, має бути відкрите розслідування, але Україна не має жодних ні юридичних, ні моральних прав засуджувати владу Білорусі, тому що те, що робить Україна зі своєю позицією, набагато гірше в багатьох питаннях те, що робить РНБО, ніж те, що робить влада Білорусі. Їх в ОПЗЖ гуляють? Я чуть не поняла. Пані Івано. Пані Івана, можна через запитання, будь ласка, дозвольте? Коли у нас була така сама історія, пов'язана з Павлом Грибом, пам'ятаєте? Громадянин України, який там через соціальні мережі зв'язався зі своєю дівчиною з Російської Федерації, вони зустрілися в Республіці Білорусь, потім їх затримали, і він опинився в російському СІЗО. У мене питання, ну, це можливо і до представників влади, але тоді ви були владою, чому Україна таким відповідним чином не реагувала? Це не порівнювальні речі, я просто питаю, чому тоді не було відповідної реакції? Тобто вона з'явилась зараз, яка стосується громадянина іншої країни, при всій повазі. Просто цікаво. Давайте по черзі. Та? Тут ми чуємо ці абсолютно некоректні порівняння, які стосуються того випадку, коли дійсно в Україні був посаджений літак «Білавія», і коли пропагандист російський, взагалі, ну, одна з частин цієї інформаційної, медійної атаки і частини війни Росії проти України, пан Мартиросян був на борту, так, і йому, але його українська влада на той момент... Ти ж саме Протасевич робив щодо Білорусі. Я дозволю собі завершити. Йому запропонували протягом 24 годин покинути територію України. Його ніхто не катував, його, і він не був незалежним журналістом, опозиціонером, а він був воїном російської пропагандистської машини. Це перше. Друге, я дякую за підтримку ТСК по вагнерівцям. Дійсно, це була наша ініціатива, яку не підтримала монобільшість. Не вистачило в них стрижня для того, щоб в своїх вищих кабінетах знайти все-таки крута, хто зливає інформацію росіянам, Російській Федерації, і хто здає найкращу спецоперацію українських спецсил. Так, порівнювати це теж знову неможливо і проводити Чому? Паралелі через те, що ця операція, вона узгоджувалася і готувалася з багатьма розвідками країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, в тому числі, і, власне кажучи, це була погоджена історія, тобто це не було би міжнародною порушенням міжнародних правил. Це друге.
Пані Івано, вимушені та перерватися на коротку рекламу, продовжити. Після неї будемо говорити про економічні санкції і запитаємо наших гостей, чи буде у нас бензин по 50 гривень, бо зараз це хвилює людей.